У Дніпрі на базі університету митної справи та фінансів відкрили перший центр правової освіти. Відтепер тут будь-хто зможе отримати інформаційні буклети, зразки позовних заяв, допомогу в їх написанні та правові консультації від фахівців закладу та органів юстиції. Організатори центру мають на меті допомогти людям розібратися у можливих варіантах вирішення юридичних питань. Я хотів би урочисто відкрити засвідчення того, що наш центр правової освіти, юридична клініка розпочинають роботу у рамках нового формату. Далеко не всі можуть собі звернутися до фахівця, в силу об'єктивних причин. В таких випадках вони одержують можливість правову допомогу одержати в таких центрах юридичної допомоги, в юридичних клініках. І ця допомога з одного боку є якісною, з іншою вона є безоплатною. Я думаю, для дніпрян це важливо. Коли певна категорія осіб, яка потребуватиме правової допомоги, буде звертатися до цього центру, і ми будемо вже масштабно роз'яснювати, як вчинити дії в тій або в іншій ситуації. Ми сподіваємося, що центр, який ми сьогодні відкриваємо, стане новою правовою платформою в нашому місті для спілкування в форматі «Влада, науковці, громадськість». Ми чекаємо від громадян відповідних ініціатив для спільного розгляду, опрацювання і для того, щоб ми могли вирішувати певні проблеми конкретні.